О 17:30 має розпочатися зустріч з кандидатом в президенти України Анатолієм Гриценком. За 10 хвилин до початку на неї прийшла тернополянка Ганна Матвіїшин. Йшла через площу, щоб заплатити на пошту, і побачила, дівчата розносили мені газети, дали, забрала і підійшла тепер на ту годину. Сказали, на п'яту годину, дівчатка, бачу, що вони вже люди збираються, значить треба підтримати. Зустріч розпочалася о 17:30 з представлення команди кандидата. Заступник керівника обласного штабу кандидата в президенти Андрій Газелишин коментує мету візиту Анатолія Гриценка так. Сьогодні в Тернополі стартує марш єдності «Заряди порядку». Марш, який об'єднує всіх чесних людей в Україні. Це буде і представлення команди в такому складі, як є сьогодні. Тут є і ці люди, які він представляє по своїй президентській квоті. І це і міністр закордонних справ, і начальник Служби безпеки України, і кандидат на посаду голови Національного банку України, і інші люди, які по його квоті повинні бути представлені. На зустріч в Стеребовлі приїхав Богдан Гнатюк. Про зустріч довідався з оголошення по радіо. Він розуміється в військовій справі, він розуміється в економіці, він досить грамотна людина і такого, і патріот. Тим більше він виступає від всіх демократичних сил. Анатолій Гриценко вийшов до виборців о 18:30. Про відмінність своєї програми від програм інших кандидатів він прокоментував нашим журналістам на прес-конференції, яка відбулася о 14-й годині. Буде відновлено контроль з боку держави за якістю ліків. І ціна ліків буде зменшена вдвічі. І тут же за підробку ліків буде кримінальне покарання співставне з тим, яке настає щодо людей, які виготовляють наркотики. Буде скасований примусовий призов на військову службу, цього немає в інших. Буде персональна відповідальність чиновника за необґрунтовану перевірку і зупинку підприємства. Я відсічу від силовиків, починаючи СБУ, прокуратура, Нацполіція, всіх інших, можливість впливати на економічні процеси. Вони будуть займатися тільки безпекою людини і держави. Експерт Комітету виборців України в Тернопільській області Ігор Ковалик аналізує програму кандидата так. Його програма взагалі відрізняється тим, що в ній є багато чітких прописаних, чітко, скажімо, аргументів, які він висуває власне в своїй майбутній роботі. Ну, перше, там, що він за 5 років він має вирішувати питання окупованих територій. Він це написав 5 років, все. Друге питання, що він сказав, що протягом 5 років він тільки на один термін де. Це він підкреслив на сьогоднішній прес-конференції. Ну, це також важливо, тому що люди розуміють, на що акцентувати свою увагу. Він за ті 5 років має зробити все. Ще одна річ, що в нього є команда. Як би не було, 5 осіб від команди він представив, і це так само люди бачать, з ким він себе асоціює. Зустріч тривала 2 години. Заступник керівника обласного штабу, кандидата в президенти України Анатолія Гриценка Андрій Газелишин повідомив, на зустріч прийшли 1500 людей. Правоохоронець Сергій Вишовський сказав, прийшли 1000 осіб. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини.